шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі Уніан ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про раптове підвищення цін на нафту, що відбулося на тлі смерті правителя Саудівської Аравії короля Абдули, який помер сьогодні в п'ятницю 23 січня. Цілком зрозумілим є той факт, що звістка про смерть правителя країни, найбільшого в світі експортера нафти, надала невпевненості учасникам ринку та такий страх невідомого підтримав ціну. Чи довго протримається тенденція підвищення цін на нафту? Якою буде нова стратегія Росії та Саудівської Аравії в період шаленого спаду цін? Та як краще на тлі останніх подій Україні проводити переговори, газові переговори з Росією? Розібратись нам допоможе президент Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайло Гончар. Добрий вечір, Михайло. Дякую, що вітали. Як довго може протриматись тенденція підвищення цін, зважаючи на те, що новий король Саудівської Аравії вже заявив про наміри підтримувати рівень виробництва нафти, щоб зберегти частку на ринку, навіть за рахунок зниження цін? Власне кажучи, це абсолютно ситуативний чинник, точніше гра нафтових спекулянтів, скористатись будь-якою нагодою з тим, щоб підняти, бодай, тимчасово ціни на нафту. Генерально ж тренд лишається незмінним, тому що рішення про стратегію гри на пониження цін приймалось не одноосібно покійним же королем. Це результат серйозних внутрішніх дискусій при дворі короля. І таким чином не випадково, що новий король підтвердив незмінність цієї стратегії. Отже, власне кажучи, у подальшому можуть мати місце певна волатильність, але не більше того. Понад те, якщо ми згадаємо, то сьогоднішня новина, власне кажучи, не була новиною вже тривалий час. Покійного короля вже встигли були похоронити на Новий рік, коли також з'явилася інформація про його смерть. Всі чудово розуміли, що він людина в дуже похилому віці, за 90 років, і таким чином це вже була очікувана подія. Оці три тижні ще минули після з часу, з Нового року, і по сьогодні, коли, власне, очікування підтвердилось фактом смерті короля, вони показали, що динаміка зниження ціни на нафту лишається незмінною. Зрозуміло. Надмірно низькі ціни на нафту невигідні як Росії, так і Саудівській Аравії. Тому у минулому році йшлося про те, що нафта впаде до 80 доларів за барель, сьогодні ціна значно нижча. Тож, чи не спричинить це зміну певної стратегії Саудівської Аравії новим керівництвом? Поки що не спричинить. Оскільки, по-перше, має місце певна інерція, ось цю тенденцію, маховик цієї тенденції розкрутили, тому тепер навіть якщо комусь прийде в голову зупиняти це, то так швидко не вдасться зупинити, бо спрацьовує інерційний механізм. І суто з об'єктивних причин, економічних причин, якби швидше є тенденція до подальшого зниження, оскільки на зниження зараз хто по своїй волі, як Саудівська Аравія, там і деякі інші країни Перської затоки грають, а хто змушений грати в цю гру, як, наприклад, Іран, який абсолютно в цьому не зацікавлений. Він, навпаки, зацікавлений в підвищенні ціни на нафту. Так само Росія. І тому тут той фактор ризику, який є, і пов'язаний із Саудівською Аравією, це те, що в подальшому буде відбуватися в цій країні з точки зору внутрішньополітичної ситуації. Відомо добре, що основні нафтові родовища Саудівської Аравії розташовані в тих регіонах, де мешкає шиїтська громада. Шиїти – це чинник внутрішньополітичної нестабільності на півострові. І ми бачимо по сусідньому Ємену, як ця нестабільність розхитується. Думаю, що це така серйозна довгострокова гра Ірану на дестабілізацію становища на Аравійському півострові. Кінцева мета – це дестабілізувати Саудівську Аравію. Але зміна королівської влади, перехід від одного короля до іншого влади відбувається не вперше. І, в принципі, я не думаю, що це загрожує серйозними потрясіннями. Але, безперечно, фундаментальна проблема – це якби геронтократична природа, по суті, саудівської влади. Саудівським королівством постійно правлять люди
в дуже похилому віці. І безперечно, що реформи давно перезріли. Ну, однак, я думаю, що вони можуть відбуватися, але не в якийсь такий катастрофічний спосіб. Хоча зовнішні сили, безперечно, будуть впливати, оскільки, наприклад, Іран – це стратегічний, історичний супротивник Саудівської Аравії, і він намагатиметься використати зараз цю можливість з тим, щоб змінити і становище в Саудівській Аравії, і, головно, змінити тренд несхідний для нафти на висхідний. Тобто, давайте трошки простіше, яким буде попит, азійський попит на нафту, як він буде впливати на ціноутворення у 2015 році? Воно так і буде не спадати, так? Я думаю, що тут якихось надочікувань не варто закладати з точки зору того, що азійський попит раптом стрімко зросте. Він не буде, навряд чи буде більшим порівняно з попереднім роком на тлі зниження деякої економічної активності у Китаї. Тому цей попит не витягне ринок, навіть якщо будуть спостерігатися тимчасові явища зростання ціни на нафту. Там на кілька доларів, чи навіть там, скажімо, вона повернеться десь до 60 доларів, чи навіть вище. Це звичайне явище ось в такий період, коли серйозно змінились тренди. І якщо ми візьмемо, наприклад, до уваги, що той факт, що зараз, якби протягом відносно тривалого часу, якщо взяти 2008 рік, коли відбувся обвал нафтових цін, протягом нетривалого часу відбувається другий повторний обвал нафтових цін. І якщо ми візьмемо період, що цьому передував, то, в принципі, це був період майже 10-річного зростання нафтових цін. А перед цим був майже 13-річний період низьких цін. Себто з середини 80-х до 91-го року. Тобто є сенс говорити, що це щось циклічне? Так? Що це щось циклічне, так. І після періоду високих цін, от пік – це 2008 рік, коли ціна досягла там 145 доларів за барель, потім впала практично майже на 100 доларів, потім знову відбулось зростання от до минулорічної ціни в там 113 доларів за барель. І зараз знову відбувається падіння. Та от за фільовою моделлю Еліотта зараз падіння може бути більшим, ніж попередній період 2008 року, більш глибоким. А після цього може настати достатньо тривалий період, як в 90-ті роки, низьких чи невисоких цін на нафту. Вона буде балансувати на там певних рівнях, ну, складно сказати, там буде це там 40 чи 50 доларів, чи 60, це не так важливо. Точно так же, як було, скажімо, останні два з гаком роки, балансування на рівні високих цін на нафту порядка 100-110 доларів за барель. Що, власне кажучи, вже і показувало тенденцію, що незабаром цей рух має піти донизу. Що й відбулося? Зрозуміло. Падіння цін на нафту автоматично тягне за собою падіння цін на газ. Також помітно знижується енергоспоживання у світі, втім саме за рахунок продажу енергоносіїв сформована російська економіка. Яким чином ці тенденції будуть мати відображення на «Газпромі» у 2015 році? Плачевним чином будуть мати відображення, оскільки формула ціни на газ в «Газпромівській» прив'язці до цін на нафту буде давати серйозне зниження цих цін в другому кварталі, в третьому і особливо в четвертому кварталі. І, в принципі, це дасть серйозні ознаки вже буквально з 1 квітня. І, за великим рахунком, практично можна спрогнозувати, ну, якщо не двократне, то близько до цього скорочення надходжень експортної виручки «Газпрому». До того ж, на «Газпром» ще впливатиме і той чинник, що на європейському ринку газу буде достатньо значний обсяг газу, що залишиться від цього опалювального сезону. Бо зима в Європі виявилась теплою, а запаси газу в газосховищах, як ніколи, значними. І тому компанії будуть скидати зайвий газ, щоб не платити за його зберігання. Минулого року вже ціни на газ на європейських спотових ринках були нижче 200 доларів за 1000 кубічних метрів. 200 доларів. Тому якби політика «Газпрому» стосовно України спрямована на те, щоб
знову ж таки підняти ціни, виставити умови неприйнятні. Це швидше політика, яка показує на страх «Газпрому» перед реаліями газового ринку. До речі, щодо цієї політики. Росія знову ж таки погрожує Україні. Нещодавно російський прем'єр заявив, що скасування знижки на газ для України якраз з 1 квітня. Але ж ми вже зазначали, що ціна на газ для України, вона прив'язана до цін на нафти. Як, на вашу думку, слід діяти Україні в газових переговорах, зважаючи на такі безглузді погрози? Ну, тому вони намагаються зараз позначити свою позицію, щоб створити собі таку перевагу на наступних переговорах, щоб потім, скажімо так, сторгувати нам повітря. Ось ця так звана знижка, яка насправді знижкою не є, а всього-навсього лише відміною експортного мита, чи тепер вони погрожують його повернути назад, це просто-напросто вже спроба зараз, якщо українська сторона згодиться на такий підхід, скомпенсувати майбутні втрати в газовій ціні. Тому що, в принципі, ціна на газ впаде. І «Газпром» отримає меншу ціну. Але Росія в цілому, якщо додасть ось ці 100 доларів так званої знижки, то таким чином вона має намір компенсувати собі дещо. Звичайно, що на це не потрібно вестись, оскільки європейський газовий ринок запропонує, і він вже пропонує, більш низькі ціни на газ. Особливо в умовах, коли на ринку буде спостерігатися його профіцит. Звісно, що «Газпром» може піти на екстраординарний крок, наприклад, обмежити постачання газу на європейський ринок. Про це колись Путін говорив минулого року, вперше про це прозвучало в Нормандії, на відомій зустрічі 6 червня, після 6 червня, точніше, 2014 року, про те, що коли будуть експортні постачання газу з Європи, які в Кремлі вважають теж російським, то Росія буде зменшувати пропорційно постачання газу в Європу. Тобто такого кроку вони можуть теоретично вдатися, але це буде колосальної сили удар не тільки по репутації «Газпрому», але і приведе до цілком прогнозованих недоотримань експортної виручки. Тобто, намагаючись покарати Україну і Європу заодно, «Газпром», по суті, зажене себе, а точніше Кремль зажене «Газпром» ще в більшу фінансову скруту. Тобто, фактично, нема сенсу йти на ці домовленості? Так, немає сенсу йти на ці домовленості, або ж сенс буде тільки тоді, коли «Газпром» відкоригує свою позицію і, власне, зробить її якби бізнес-позицію, а не політично мотивованою позицією. У нас є варіант і є відповідні технічні можливості взяти більше газу з європейського ринку через реверсні постачання. Словацький реверс може працювати і працює на повну потужність. Ми скоротили практично вдвічі імпорт газу з Росії. У 2014 році це було всього-навсього 14,5 мільярдів кубічних метрів. Ми півроку обходились без російського газу – 16 червня по 11 грудня. Тому, якби, в принципі, нам у відповідь є також, що продемонструвати «Газпрому». І, звичайно, за солідарних дій з європейськими партнерами питання імпорту значної частини газу, необхідного нам по імпорту, може бути вирішено. Я не говорю, що повністю вирішено. Напевне, це в поточному році не виглядає реалістичним, але більшою мірою це може бути вирішено. Якщо взяти пропорцію, наприклад, минулого року ми імпортували понад 5 мільярдів кубічних метрів газу від європейських постачальників. Позаминулого це було тільки 2 з невеликим. Тобто, але позаминулого року і минулого року ще не було повних технічних можливостей взяти по імпорту, наприклад, порядка 15 мільярдів кубічних метрів. Тобто я маю на увазі технічний бік справи, технічні потужності. Проблема буде тільки в одному – гроші. Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в студії був президент Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайло Гончар. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До зустрічі завтра.